Це блогерка та волонтерка Маруся Звіробій. І ранок 28 листопада для неї розпочався ось так. Будемо ламати двері, я вам предупреждаю, останній раз. Так, представники ДБР, СБУ та Альфа намагались потрапити всередину помешкання Звіробій для проведення обшуку. Для цього ж привели з собою і понятих, утім, представляти їх не поспішали. Ви хто, жінка? Зараз будуть представлятися. Ви фамілію скажіть, ви хто? Представлятися буде по моїй команді. Увесь перебіг подій сама Звіробій транслювала наживо у Фейсбуці, аж поки на третій хвилині візиту правоохоронці не почали вимагати у неї телефон. Дайте мобільний телефон. Скажіть мені, що ви шукаєте, вам дам мобільний телефон. Мобільний телефон. Може, ви не шукаєте мобільний телефон? Подивіться в ухвалі, будь ласка. Де це? У ДБР Радіо Свобода відмовились повідомити подробиці обшуку в Звіробій. Сама вона тим часом розповіла, окрім телефонів, оперативники вилучили ще й зброю. В ухвалі не було вказано, що вони мають забрати мою зброю, але вони забрали мою зброю. Кажуть, забрали, бо просрочено, але це не їх справа взагалі. Блокнот з емблемою десантно-штурмових військ також опинився серед вилучених речей Звіробій. Та, між прочим, номер телефона начальника розвідки. Так що, якщо йому буде хтось странний дзвонить, нехай не дивується. При цьому Звіробій називає усе політичним переслідуванням. Причина – ось це відео від 26 жовтня, у якому вона і депутатка та волонтер Софія Федина розкритикували розмову Зеленського з добровольцем у Золотому. Ти робиш таку шкоду цій країні, що всі бажають, щоб ти здох, і просто обговорюють, яким чином. Чи те повісять краще, чи те застрелить краще, що там граната зірветься десь. Після цієї заяви миттєво вибухнув скандал. Дехто, зокрема, «Слуги народу» побачив у цій розмові прямі погрози президенту. Це що? Вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до знищення верховного головнокомандувача та голови держави. Зрештою, 1 листопада саме за зверненням одного зі слуг Олександра Качури ГПУ відкрила провадження щодо Звіробій та Федини. А вже за кілька тижнів, 26 листопада, ДБР направило до Генпрокуратури проект підозри їм. На думку слідства, жінки погрожували у своєму відео вбивством президенту. Чи чекати подібного обшуку депутатці Софії Федині? Ні ДБР, ні сама вона відповісти на це запитання не можуть. Водночас в обшуці помешкання Звіробій Федина бачить повернення методів НКВД. Вони прийшли в 6 ранку, погрожували виламувати двері, хоча ніхто не відмовлявся їх відчиняти. Не дозволяли контактувати з адвокатами чи подзвонити ще комусь. Це дичайше хамство і насильницький режим. Це показує, наскільки намагається зараз закрутити гайки, щоб іншим було непогано. Чи справді провадження щодо Федини та Звіробій є свідченням боротьби чинної влади з інакодумцями? Я би тут точно не казав про певні політичні переслідування, але вибірку правосуддя в цьому випадку цілком вірогідно має місце. У нас дуже часто допускаються різні випади в політичних перепалках, в оцінках дій тих чи інших публічних осіб, і подекуди вони носять характер погроз або натяків на погрози. Ну, їх можна там п'ятірку-десятку набрати. Тим часом волонтерка Звіробій заявляє: якщо ти думаєш, що з тобою це не станеться, тому що ти зараз мені замовив обшук дома моєї бабушки, то ти помиляєшся, станеться все так, як ми сказали. І на вести себе так з людьми, які захищають батьківщину. Як саме такі заяви можуть вплинути на перебіг справи? Наразі важко спрогнозувати. Люди, які здійснюють сто рисів на цьому кримінальному провадженні, зараз просто на виїздах. Ну, вони працюють і вони точно зараз мені оперативно дадуть відповідь на це питання. Наразі ж, окрім обшуку в будинку Марусі Звіробій, також вже відбувся один допит Софії Федини. Утім, про що саме у неї була розмова зі слідчими, невідомо. Каже, це таємниця слідства.